Орієнтовно десь 30 червня, початок липня, було прийнято оперативне рішення стосовно обмеження водопостачання на місто Сміла з 10 до 12 години і з 14 до 17 години в зв'язку з тим, що ми не могли забезпечити в повному обсязі ту потребу, яку використовує місто Сміла питною водою. Дана ситуація, яка виникла, вона виникла не в цьому році і не в минулому році, вона накопичувалася роками, тому що на підприємство не вкладалися ніякі кошти. Підприємство працювало на старій базі, не приймалося відповідних управлінських рішень, інженерних рішень. Тому ця ситуація виникла не сьогодні, і останніми роками сміляни були заручниками в період літа, коли було значне підвищення споживання рівня води, зіткнулися з відключенням води, тому що її катастрофічно не вистачало. Це була вимушена міра, яку робили кожен рік практично. Ми почали роботу ще в січні місяці, щоб всіляко запобігти цій ситуації. Однак були певні бюрократичні перепони, які ми подавали тільки в кінці червня місяця. Бо без певних паперів ми не могли зробити певні дії. Підприємство, керівний склад підприємства, інженерний склад підприємства, рядові працівники – всі докладали максимум зусиль щодо вирішення цієї ситуації. Тому що вода, постачання води в будинки – це є дуже важлива складова для кожного смілянина. Я хочу повідомити всім, що ми припиняємо обмеження водопостачання, переходимо в стабільний режим роботи щодо водопостачання в місті Сміла. Відключень вже ніяких не буде. Найближчим часом ми будемо переходити на подачу води цілодобово по окремим мікрорайонам, поки ми не вирівнюємо баланс і перейдемо вже на стабільну роботу, максимально забезпечити цілодобове постачання води по Смілі. Я хочу перепросити ще раз за той місяць, коли сміляни не мали води. Хочу зазначити, що підприємство в особі кожного працівника приклало максимум зусиль для того, щоб цю послугу ми поновили в тому обсязі, який ми запланували. Цілодобово. Були різні інсинуації стосовно там продажі води, вивезення води. Хочу запевнити всіх смілян, такого не було. Ми працювали тільки над тим, щоб збільшити добуток води, щоб сміляни були забезпечені водою в повному обсязі. Даний результат був досягнутий завдяки злагодженій роботі, починаючи від міського голови Сергія Васильовича Ананка, який повірив в те, що ми це зробимо, дав відповідні командні доручення, а ми вже, які виконували їх, вже деталізували це все, розложили, як то кажуть, по поличкам. І я вважаю, що це був найкоротший термін з урахуванням того об'єму робіт, який ми зробили, ми це виконали. Тому хочеться подякувати ще раз всім працівникам і всіх, хто нас підтримав, що ми досягли цього результату. Хочу подякувати директору підприємства Кугату Ігорю Петровичу, заступнику директора підприємства Брекуну Анатолію Васильовичу, головному інженеру Гиричу Сергію Володимировичу, начальнику другого підйому, який відповідає за всі свердловини і за підйом води, Тарадаю Валерію Анатолійовичу, заступнику з виробництва Далматову Валерію Константиновичу та кожному працівнику, які кожен день працювали в лісі, домовляли, шукали матеріали, робили певні технічні дослідження, певну модернізацію, і результатом цього стало, що ми повністю вже забезпечені цілодобовим постачанням води. По-перше, хочу вибачитися перед всіма жителями нашого міста за тимчасові незручності, які, на жаль, мали постійний характер. Так, води не вистачало, але спадщина дісталася дуже непроста. Приймалися непрості рішення, і рішення дали ці достатньо хороші результати. На сьогоднішній день ми провели обстеження повністю всіх потужностей. Ми проаналізували кожну свердловину. Ми прийняли рішення, що нам потрібно зробити для того, щоб в найкоротші терміни забезпечити смілян водою. Це дуже непросте рішення, тому що сезон
літній, ну, вимагає негайних дій і рішень. Тому було прийнято рішення дві свердловини, які на перспективу могли дати нам якісь результати. Ми їх провели технічне обслуговування. Дякувати «Черкасиводоканал», який пішов нам на зустріч і дуже стислі терміни зробив нам ці роботи. На сьогоднішній день я підтверджую ті слова, які сказав Богдан Валерійович. Значить, води достатньо для того, щоб забезпечити смілян водою цілодобово. Але ми будемо проводити поетапно, тому що трішки не вистачає там насосів, там підкачок, там от, ну, технічних моментів. На сьогоднішній день район РПЗ Богдана, Тараса Шевченка, ці мікрорайони буквально з понеділка цілодобове водопостачання. Всі інші райони ми продовжуємо водопостачання з 23-ї години на 1 годину плюс. І поступово ми будемо виходити на цілодобове водопостачання. Поступово. Хочу додати ще, що ці всі кошти, якими ми оплатили ці всі послуги власними коштами, тому що всі знають, що підприємство перебуває в процедурі банкрутства, міськрада не може виділити нам кошти. Ми десь зекономили, дещо заробили і за власні кошти провели необхідні роботи для того, щоб забезпечити смілян водою. Також додам в загальному, що, ну, взагалі, то за результатами другого кварталу підприємство вийшло в прибуток. Тому, якщо рахувати, наприклад, за фінансовими результатами сьогоднішнього дня, то, можливо, банкрутство і могло б і не бути взагалі. Але саме основне – це завдання підприємства – забезпечити водою смілян. Тому ми обіцяємо, що вода була і буде. На майбутнє ми забезпечимо цілодобовим водопостачанням. Я хочу подякувати всім працівникам підприємства. Абсолютно. Від самого нижнього ранку до самого верхнього. Абсолютно. Всі приймали участь. Я дякую всім, хто підтримав цю ідею реконструкції тих свердловин, які ми прийняли рішення зробити. І результат є на сьогоднішній день, і на майбутнє буде все добре.